Вітаю, вітаю, дорогі мої друзі! В ефірі передача «Плюси і мінуси». З вами знову я, Ольга Побаянц. І сьогодні ми з вами поговоримо про свято, тому що останній тиждень вже такий дуже смачний і попереду масляна, так? Масляний тиждень, масляна неділя, як то кажуть, і взагалі-то масляна, коли ми будемо вже повністю проводжати зиму і зустрічати весну. І, звичайно, такі свята ніколи не можна бути існувати поодинці. Тому що і масляна, то вона збирає навкруги себе дуже багато людей. Люди, які вже і вони вже готуються до весни. Вони вже знають, що скоро-скоро, вже ж там сонце вже стоїть високо в небі. І все вже каже, що вже весна, вже на порозі. Тому сьогодні ми будемо розмовляти не тільки про весну, а про складові цієї весни. І взагалі-то у нас сьогодні в гостях чарівна людина, медовик, як я його кажу, і так трошечки для себе, треба зателефонувати. Володимир Петрушев, так? Торгова марка «Правильний мед». І це дійсно так, тому що мед у нас дійсно правильний. Пана Володимира дійсно так. У нього величезне поселення. У нього там, де стоять вулики, не тільки вулики, а ще й колоди, що є таким чудовим різноманіттям для усіх. У нього чудові діти, у нього чарівна жінка, у нього його оточують люди такі самі, як він. Які знають, що таке природа, і вони живуть на природі. Отже, вітаю. Добрий вечір. Да. Здравствуйте. І, пане Володимире, розказуйте, як ви святкуєте, що ви починаєте, масляний тиждень, як він у вас проходить, тому що це потрібно одеситам, це потрібно українцям і взагалі це потрібно всім людям, тому що багатим треба бути в душі. Нам це теж потрібно. Звичайно. Настроєння праздника, підтримувати традиції – це наше, не дисципліна, не правило, а от дійсно… Да, наша життя. Да, треба підтримувати традиції. Іменно на цих мероприятиях, на цих праздниках ми рисуємо смисл життя, передаем смысл жизни, и наши дети это считывают. То есть на праздниках мы, взрослые, передаем им опыт. Да? И вот через эти традиции дети понимают, что сейчас весна, и в какой смысл этого праздника. То есть блины символизируют смысл, образ солнца. Ярыло. Да, что заканчивается зима, засиделись, и хочется уже вот этого весеннего настроения, хочется праздника. И вот эти вот празднества, игрища, молодецкие забавы, и хороводы смысловые, которые говорят, что спасибо тебе, зима, и дай нам урожай, весна, ну и так далее. То есть, а вопрос, который вы задали, как мы празднуем, с чего мы начинаем? Начинаем мы со звонка заведующей клуба для того, чтобы составить сценарий и подготовить этот праздник. А, вы даже со сценарием работаете? Да. Завклубом у нее это в программе. А мы, как жители этого населенного пункта, переселенцы, вот люди, которые, поняли, что асфальт и бетон – это не их среда обитания, переехали осознанно на землю, мы, конечно, радуемся тому, что приходит весна, мы ее ждем, приглашаем, мы хотим урожая в этом году, и, естественно, празднуем этот праздник. Вот. Завклубом всегда с радостью с нами вместе взаимодействует, дружит и... Ми підтримуємо в цьому, тому завжди праздники на таких емоціях проходять. Ну так, і масляний тиждень оцей, да, масляна, вона кожен день має якісь свої певні такі частинки життя, так? Я вам хочу сказати, що лично я не дуже глибоко розбираюсь, який день, який смисл там несе. Там один день то нужно к тёще сходить, извиниться, что-то там такое. Нет, тёщины блины там будут, это потом. Да, что-то такое. А починается я не очень в этом разбираюсь. А само настроение, да, мы это празднуем, да. Угу. Вот.
Ну вот у нас немножко так происходит. А, добре, а у нас слово, как это, помощь друга можно використовувати чи ні? Ну, будь ласка. Помощь друга, тому що треба, ну я розумію, як, це всі люди, це в принципі, це робочий тиждень, правда? Взагалі-то. Ну, да, але да, все ж таки ви встигаєте кожен раз, там, чи після роботи, там, чи якось виходити, і ви всім колективом да, справляєте масляну? Ну, тот сценарий, который готовится, как правило, скажем, по настроению внутреннему, потому как мы уже там обживаемся, да, то, как правило, это эмоции для детей. Ну, ну так, так. И наша сегодня задача быть примером для детей. И вот мы готовим сценарий, мы сами вовлечены в это. Ну, конечно, основная программа нацелена на игрище, на молодецкие забавы. Так. Вот когда там... ну, какую-то песню спели или там рассказали смысл праздника, да, и первое, как только ведущий начинает говорить, а сейчас будет игра, есть желающие? И вот тут все началось, да, и сразу молодежь, да, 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 и вот эта эмоция, то, чего все ждут на празднике, и вот это всегда срабатывает очень хорошо, и перетягивание каната, и этот, и царь бревна, то есть, ну, в этом году у нас есть интересные новые конкурсы. Ну, сейчас их не показать, как бы здесь, но мы будем праздновать Масленицу, ну, сам праздник, настроение вот это праздника будет в 1 числа, в воскресенье. Ну, звичайно, это же останній день, это прощене, да? Да, его вроде как называют прощенное воскресенье. Да, прощенное воскресенье, да, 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 да. Прощена неделя. И это заговоре на Великий піст уже. Це, ну, да, да. Ні, ну це останній день, це заговорене на Великий піст. А передує цьому і тещини блини, і зяці йде до тещі, теща йде до зяця. Там це дуже багато-багато. Так ви святкуєте чи ні? Ну, я навіть не дуже знаю, в який день це. Ну, не дуже розбираюсь в цьому. Добре. Ні-ні-ні, це все вірно, це все правильно. А скажіть, роль меду на цьому тижні? Ну, мед – це куди ви використовуєте енергія. Мед, яким чином? Да, да. Тому що, я це... знаю, що обов'язково треба кожен день, хоч саме на масляному тижні обов'язково мед повинен бути. Ну, мед – це енергія, це углеводи. І, звісно, з утра природний продукт, столову ложечку меда со стаканом воды уже, по-моему, рекомендуют это все, и врачи, по-моему, даже рекомендуют. Да? Вот, да. То есть это очень полезно, потому что появляется энергия, включается организм, то есть идет уже тонус. Вот, а блины с медом, ну это, по-моему, уже классика. Вот, потому что можно разными там сладостями, джемами, вареньями, ну а мед это... жидкого меда набрать. Так, ну у нас тут в студії є гості, то знову ж таки, помощь друга, все ж таки я запитаю. Добре? Будь ласка. Можливо це, так? Помощь друга. Да. А скажіть, тут у нас ще чарівна жінка ще в гостях є, тільки я запитаю, просто запитаю, а скажіть, будь ласка, які у вас, або нехай ваш чоловік скаже, які блини у вас вдома? Які у вас блини? Ну, информация передана. Давай. Да. Если я скажу вкусный, это неординарный рецепт. Ну, як сказати, да, звичайно. Ну, чесно кажучи, я на масляну, скільки вже живу, я ні разу не було такого, щоб млинці не були смачні. Ольга, я вам скажу так, вони завжди смачні. Я не очень знаю, що туди Света замішує, но когда она начинает печь блины, первых минут 15-20 они не успевают доходить до тарелки. Вот. Мы их съедаем. И чекайте, вот когда мы уже чекайте, сыра... чекайте. Як це так? Ви там сидите всі і чекаєте, поки ми і виходимо. Ну, ми з Ярославом їх успіваємо уплітати. Ага, і от коли ми вже наїдаємося, то потім вже там якась стопочка з'являється в тарілці. Угу. Який там рецепт? Ну, мабуть, перші 15 хвилин не дуже удачний рецепт, тому що на тарілці нічого не з'являється. А от уже коли ми наїлись, то, наверное, там уже потом вкусный рецепт, потому что уже такая раз топочка появилась красиво. Добре, а з якої ви, з якого борошна готують блини? Млинці, блини.
Ну, хліб свято печет із цельнозерновой муки. Так. Ну, пшеничной, да. А вот млинці, не знаю. Тоже из цельнозерновой, да? А, из белой. Из белой муки, да. Так. Ну, мабуть, треба тоді мені включатися трошечки. Просто для того, щоб зрозуміти, що на масляну млинці це основне. До речі, можна їх робити будь-якими, але я знаю точно, що в понеділок, вівторок млинці повинні бути з додаванням чи шпинату, чи моркви, чи кабаку, трошечки додається до муки. Так робиться. Ну, цукор замість цукру, ну, я не знаю, мед не можна використовувати, тому що він же денатурується. Тому млинці самі по собі вони не є такими солодкими. А коли вже готуються оці зелені, такі жовто-гарячі, да? Оранжеві блини, і взагалі то це дуже смачно. А якщо додавати ще й мед, так, це взагалі то вже є якийсь... Ну, от ви зараз сказали за з тикви. Да, у мене ж слюна, я би з тикви поїв би. Да, ну, звичайно, воно домішується до муки, так? Коли до борошна, коли замішується, там обов'язково молоко, ще молоко є, так? Ще можна, чи ви... Не знаю, ну, от рецепт з тикви в Свету вдома попрошу, щоб зробила. Ну, і шпінат дуже, дуже важливо, є блинці з шпінатом, це дуже, вони поживні. І вони дуже корисні саме зараз, тому що у нас вже на стикі лютого і березня починається вже авітаміноз дуже у багатьох людей. І якщо ми додаємо до блинців ще й щось смачненьке, бо м'яса не можна, так? М'яса не можна, оце в цей тиждень їсти вже немає. Залишається лише тільки, мені здається, що масляна, що сир можливий, так? Молоко, можливо. Ну, дітям взагалі-то все можна. Ну, з творогом, мені кажется, це немножко традиционно. То есть, звичайно, это, да. Ну, все ж знають про это, і мені теж нравятся такі вот з творогом или даже с изюмом ще немножко, то вкусно. Добре, а ну, коли ви ще хотілося б узнати, давайте так. Масляна є масляною, але все ж таки кожен день треба проживати, так? Так. Коли от в суботу це основний день, субота, ну і неділя, звичайно, це вже завершуючий день, а коли просять, да, прощення, да, і да, да. А от в суботу це дуже таке, теж таке свято. Свято, коли начебто всі душі збираються, і ті люди, яких вже немає, які вже на небесах, але всі ці душі вони зустрічаються і вже очікують на. Так? Хороший образ ви нарисували. Он не, даже, ну це ж таки правда, да. Он даже как-то так, знаете, как-то откликнулось, ну вот есть такое понятие день рода, да, день семьи. Да. И вот вы так сказали, все души, это же души рода, родственников, да, правильно? Да, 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 да. Такой какой-то день единения получается, день дружбы такой вот, день, ну так, меня прямо штронуло. Ну. А песни вы співаєте? Пісні співаємо, да. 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 А може ми заспіваєте сьогодні? Все я таки... привез з собою гітару, є хороша весела пісня, вона підходить під любое хороше настроєння, ну, під будь-який праздник. Ну цей тиждень саме, цей тиждень масляної, він дійсно, це тиждень непростий, він, як я кажу, символізує вже те, що все ярило вже є. І треба святкувати прихід весни. І, звичайно, без гітари, ну ми живемо вже все ж таки у 21 столітті, тому обов'язково треба з гітарою приходити. Так що, будь ласка. Я вам привез пісеньку, називається вона «Ні дня без улыбки, друг». Чудово. Можна, да? Так, «Дарі всегда добро», так? І це, чи це друга? Это, з цієї строчки вона починається. Зрозуміло. Дари всегда добро, дари и всех люби,
просто отдавай. Смейся и кружись, не жди ничего в ответ. Поверь, все летит на свет, у Бога нет других рук, кроме твоих. Ведь кто-то должен начать петь, кто-то должен проснуться первым из нас, кто-то должен начать светить. Кто, если не ты, когда, если не сейчас? Оу! Ни дня без улыбки, друг, что бы ни происходило вокруг, свети. Снаружи ровно столько света, сколько света внутри. Ни дня без улыбки, друг, что бы ни происходило вокруг, свети. Снаружи ровно столько света, сколько света внутри. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Тому, кто умеет прощать, все прощается. Любовь невозможно раздать, она все время возвращается. Друга нет других рук, кроме твоих. Ведь кто-то должен начать петь, кто-то должен проснуться первым из нас, кто-то должен начать светить. Кто, если не ты, когда, если не сейчас? Оу! Ни дня без улыбки, друг, что бы ни происходило вокруг, свети. Снаружи ровно столько света, сколько света внутри. Ни дня без улыбки, друг, что бы ни происходило вокруг, свети. Снаружи ровно столько света, сколько света внутри. О-о-о-о. На-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най. Жизни радостные люди делают добро и в ответ. Ничего не ожидают, нет, и всегда всем дарят свет. Жизни радостные люди делают добро и в ответ. Ничего не ожидают, нет, и всегда всем дарят свет. И всегда всем дарят свет, настоящий дарят свет. Ну, тут только-только аплодисменты. У нас публика есть, так что есть кому аплодировать. Спасибо большое, потому что это в принципе даже, ну, без этого, без песни хорошей, масляная не будет масляной, конечно. Ну, я бы сказал, вообще по жизни без песни грустно. Ну, сумно, не сумно, але все ж таки попереду весна. Есть даже еще выражение такое, о чем по жизни ты поешь, так и живешь. Вот это про нас. Дійсно так, так. Да. Да. А ви знаєте, що я так ось вже зрозуміла, що кожного разу, коли ви з'являєтесь у нас в студії, у нас наче з'являється якесь сонячне світло. Ні, дійсно так. Приємно. Да, дійсно так. І, до речі, наші телеглядачі, а спілкування у нас є. Отзыви, да, як ти кажеш, отзыви якісь такі, чи негативні, чи позитивні. Але взагалі-то я негативних у нас не було таких, да? Якихось моментів, але позитиву дуже багато. І якраз наші програми саме з Медом, да, з вами, то вони мають дуже такий хороший, високий рейтинг. І я так розумію, що наші телеглядачі, вони слідкують за цими передачами, тому що є питання, самі питання. Вони, ну, зараз ми не будемо вже їх просити ставити запитання, тому що всі святкують, всі гуляють, прогулюються. Але я тільки хочу сказати, що як проходить Масляна, такий і буде потім рік. Це як аграрій, як представник аграрного сектору, тільки наукового. Я можу сказати, що як Масляна закінчується, отаким чином, якщо вона сонячно закінчується, це свідчить про те, що рік буде досить сонячним. Я розумію, звісно, що це буде дуже сонячним і дещо безводним. Але все ж таки, як ви думаєте, який у вас прогноз може бути на цей рік
по, суто по роботі пчоли. Бджоли. Як ви думаете, ух, буде какую, у нас... Какую тему ви трогаєте? Ні, ну обов'язково, часа, ми ж повинні... Часа на 3-4. Ні-ні-ні, це не це просто як прогноз такий. Знаєте, тут є у нас такий синоптик Горбань в Україні нашій. І я з ним, якби ми переписуємося, і ну, я теж можу себе приписати, що я синоптик Бабаянц. От, тому що багато дуже я знаю точно, що буде і як буде. Ну, скажу вам, что, к сожалению, много знаний утеряно, к сожалению. И то, ну, как бы для нас непривычна такая зима. И я слышу от наших местных пчеловодов очень много, что пчелы уже, ну, есть такое понятие, как февральские окна, когда можно заглянуть в улики, посмотреть, нужно ли, допустим, если все уже скушали, то есть нужно ли дать мед для того, чтобы подкормить семью, поддержать ее. Вот, то очень многие говорят, что много меда съели, и уже есть расплод, теплая зима. Вот, поэтому есть, вон в феврале, в январе пчелы были на облете, когда было 14-16 градусов днем тепла, температура. Поэтому тяжело сказать, какой будет прогноз. Мы позитивно настроенные на жизнь люди, поэтому, конечно, мы живем с... таким девизом или лозунгом: у природы нет плохой погоды. Уже как есть, так и встречаем этот день, так и встречаем это лето и эту весну. Вот. Поэтому мы настроены позитивно, а уже по результату года будем говорить, как прошел год и какой урожай. Конечно, ожидаем хорошего. Я бы еще хотел одну интересную тему затронуть. Вы говорите, давайте, вот синоптик или какой у вас прогноз. Мы уже третий год возрождаем, ну, мы так думаем, что мы возрождаем эту культуру людей, которые жили раньше на земле. Мы завели такую традицию, у нас в поселении есть понятие такое — январские каникулы. 2, 3, 4 января. А чё именно сечневе? Ну, когда люди кушают оливье и ходят в гости, так. Мы собрались для того, чтобы подвести, как бы, итоги года, вспомнить, как мы его прожили, какие праздники, какие события, и, как бы сказать, ну, как закрепить, да, то, что мы сделали, и спланировать следующий год. То есть мы планируем календарь поселения, календарь событий, и, если я вас сейчас не удивлю, скажу, мы планируем календарь погоды. Верно, да. И вот мы проговариваем, в январе мы проговариваем каждый месяц, и мы вслух озвучиваем, какую мы хотим погоду в этом месяце. Потом мы говорим февраль, какую мы хотим погоду в этом месяце. Потом мы говорим март. И хочу вам сказать, что, ну, конечно, сейчас можно много умничать, да. Результатов таких больших каких-то там, что мы там четко вот это запланировали, мы это подметили, что вот именно так и было. Я, конечно, не буду там громко хвастать там или что-то говорить. Но мы наблюдаем. И хочу вам сказать, что... одна из мыслей таких, человеческая мысль, энергия человеческой мысли, это же самый сильный инструмент в руках у человека, правильно? Первое было слово, потом, ну, вначале мысль, да, потом слово, правильно? Да. И получается, знаете, как получается? Вот выходит хозяйка в огород и такая: ой, давно дождя не было. А в этот момент выходит кто-то, допустим, курортник на пляже и говорит: ой, тучка, не приходи, я же приехал загорать. То есть, вы понимаете, одни угоняют тучи, вторые их приглашают. Да, да. И получается вот этот вот такой, дождики-то нужны? Ну, случайно, да. И вот одна из смысловых традиций масляной и праздника масляной в нашем поселении, это мы проводим смысловые хороводы, где мы приглашаем погоду в наш населенный пункт. Мы приглашаем дождичек, чтобы он полил урожай, полил семечко, чтобы был урожай. Мы приглашаем солнышко, чтобы оно обогатило и дало энергию, да, свою. Ну вот землю матушку просим, чтобы уродила. Ну вот такие смысловые хороводы мы водим. Я не удивил вас? Абсолютно. Все нормально? Да, да, звичайно. Це мені здається дуже правильним і це вірним, тому що людина завжди може повернути, а якщо людина не одна, а якщо це цілий конгломерат такий збирається, то дійсно можна коригувати і погодою теж. Я вам скажу, що коли я йшов сьогодні на передачу з вами, на встречу з вами,
Мне Светлана, супруга, говорит, говори понятно. Вот. И поэтому я переспросил на всякий случай, потому что у нас в поселении, среди соседей, в селе, в котором мы живем, мы не всегда смотримся понятно, потому что когда взрослый мужик, бородатый, трезвый, становится в хоровод, то мы не всегда понятны. Ну, а что, вот. Мне здається, что это абсолютно правильно. Ну, вот, чтобы вы понимали, да, то есть, ну, в сельской местности не принято, да, бородатому взрослому мужику, что это такое, я в хоровод пойду, да, тут вот. Поэтому нас считают, что мы какие-то там, ну, немножко, ну, не такие, да, чудаки. А мне здається, дуже правильні. Я б назвала дуже правильними вас. Ну, вот, поэтому, когда я так аккуратно заговорил за то, что мы, ну, как бы планируем календарь погоды, мы хотим в это верить. Мы хотим, ну, как сказать, мы же видим, что идет, ну, мало дождей было. Вот за последние полгода толкового дождя не было. Земля реально сухая. Мы хотим, вот знаете, вот сейчас вот у нас пару дней назад дождичек покапал, я прям вышел во двор и такой говорю, лей, друг, лей, капелек не жалей. Да, вот, ну, кто-нибудь со стороны бы посмотрел, бы сказал, ну, ребята... А мысль российскому вы материальна. Вот. И мы, да, в это верим, да. Мы считаем, что вот энергия человеческой мысли – это самая сильная энергия, которая есть, да, в человеке. Да. Мы просто ее немножко приспали, не пользуемся этим в полную силу. Угу. Но мы в это верим. И поэтому мы хотим вот возрождать эту культуру, ну, планировать это, фантазировать, как сказать, мечтать. Да? Мечты же сбываются. Ну вот, поделился с вами. Да, сбываются, дійсно, мрії сбываются, але тільки у тих, хто дійсно мріє. Дійсно мріє. Оце саме так. Ну що ж, пане Володимире, я думаю, що у нас такий трошечки масляний, ну, таке масляне свято вже проходить. І знову ж таки, я повторюсь, попереду весна. І я думаю, що ви є слушні у вас такі речі, бо з приводу бджоли, я тільки хочу сказати, бережіть бджіл, тому що цей рік буде дуже важкий для наших комах, які нам допомагають, і буде дуже серйозний рік. Багато сонця, мало води, але все ж таки треба, є в нас і можливості, да? Все ж таки мед отримати. Тому треба і треба боронити бджолу від пестицидів, особливо від фунгіцидів, особливо гербіцидів. І про це ми поговоримо обов'язково в ще передачі, яка от уже буде, ну, буде вже саме час, буде слушна така година, і ми обов'язково це повинні будемо донести і до наших бджолярів. Тому що це питання, бджолярі зараз не захищені. Но сьогодні ми про це говорити не будемо, тому що свято є свято. І я взагалі-то бажаю нашим всім телеглядачам, бажаю всім людям, які дивляться нас і не дивляться нас, а потім хтось обов'язково передасть, щоб була така програма. І я просто бажаю, щоб, ну, те, що ми зараз замислимо, а ми хочемо чого? Ми хочемо миру. Так? Хочемо? Так, хочемо. Так. Ми хочемо свободи, свободи слова, свободи взагалі. І тож людина повинна бути свободною. Тільки тоді вона є людиною. О, значить, ви мене нормально розумієте. Ви зараз робите те ж саме, що ми робимо на январських канікулах. Ми планували погоду, а ви зараз плануєте всю життя на землі. Не тільки все життя на землі, а взагалі-то весь позитив треба збирати. Значить, потім... значить, ви за нас, либо ми за вас. Да? Звичайно, так. Все, согласен. Отже... А еще дякую. Я бы, можно добавить к вашим словам? Так. Я бы еще пожелал бы всем взаимопонимания в сердце, ну, к близким, mm-hmm. к людям, к ситуации и к тому, что происходит. И, конечно же, здоровья пчелам нашим, потому что от них и урожай отчасти зависит. И, конечно, никто сегодня дома не отказывается от такого вкусного продукта и такого лакомства, как мед. Так. А бджола дійсно... Не буде бджоли, не буде світу. Так. Це абсолютно так. Так, согласен. Ну, на цій ноті ми не будемо закінчувати передачу, так що все ж таки вітаю зі світами, чекаємо піст попереду. А дякую, пане Володимире, і до наступних зустрічей. Дякую. На все добре. Дякую. Ой, масляна прийшла нам без.